Тож, на що Україні чекати від таких глобальних політичних змін у США, виборчі розклади по-американськи, про санкційну політику Заходу, поговоримо з нашим гостем у студії. Це Максим Несвітайлов, політолог і експерт міжнародник. Пане Максиме, вітаю вас. Вітаю. Дякую, що прийшли. Отже, пане Максиме, як ви дивитеся на процеси у Сполучених Штатах, на цю несподівану заміну? І як ви дивитеся на те, що, наприклад, Барак Обама, колишній президент, не підтримав кандидатуру Камали Гарріс? Ну, за цим цікаво спостерігати. Знаєте, якби ще від цих подій в США не залежала доля України, так, то можна було, мабуть, з більшим задоволенням за цим спостерігати, тому що це щось дуже схоже на розвиток подій в серіалі «Картковий будинок». Так, також абсолютно. Все якось відбувається майже неправдоподібно. Розважальна компонента висока, так. Але, на жаль, як ви слушно згадали, від цього залежить наша доля, доля нашої допомоги. А тож, чого нам чекати, на вашу думку? Ну, з приводу того, яка зараз відбулася заміна в демократичному таборі, і позиції, зокрема, не тільки Барака Обами, там ряд демократичних старішин, просто персонально не в захваті від Камали Гарріс. А, до речі, чому? Тому що вона жінка? Тому що вона... Ні, в жодному разі. Я гадаю, що Ненсі Пелосі не через це також її не дуже підтримує, скажімо так. Справа в тому, що багато хто з топ-демократів вважає, що, ну, вона не зовсім заслужено опинилась там. Як ще в ролі віце-президентки, окей, ми... Давайте ретроспективу, як вона взагалі опинилась в ролі віце-президента Сполучених Штатів Америки. Вона балотувалась на виборах 2020 року. І, м'яко кажучи, великого успіху не здобула. Вона від серед кандидатів демократів десь там пленталась внизу і достатньо швидко знялась з виборів. Чому її Байден взяв? Ну, очевидно, для балансу. Він був віце-президентом у Барака Обами, чорношкірого, прогресивного, молодого президента. Він, як для балансу, такий досвідчений, білий, як сніг, сивочолий. Ну, ми розуміємо, щоб це працювало на різні аудиторії. І так само відбулося, коли Байден пішов у президенти, він віце-президенткою призначив кольорову жінку. Все логічно, так. І, ну, всі розуміли, що це не через те, що у неї якісь виключні заслуги є, а для того, щоб був цей баланс. І віце-президент – це одне, а номінація в президенти – це зовсім інша історія. Тому те, що топ-демократи ставляться до неї скептично, не через те, що вона, можливо, не переможе. Мабуть, в даний відрізок часу у неї найбільше шансів серед кандидатів-демократів, тому що вона проходила кампанію разом з Байденом, плюс у неї доступ до цих фондів. Їй легше просто вскочити в цю кампанію, це очевидно. Але якою вона буде президенткою, ось це питання, яким, я думаю, якраз і задаються топ-демократи, і оце чому, там, наприклад, з такою одностайністю і підтримки не виступає той же Барак Обама. Але ж те, якою вона буде президенткою, ми всі, і весь світ, і Сполучені Штати спершу мають шанс дізнатися раніше, ніж думають. Адже республіканці закликають же і Байдена піти у відставку, ну, мовляв, там, здоров'я вже не те, і так далі, і так далі. І в цьому разі саме Камала Гарріс стане виконувачкою обов'язків, так, як віце-президентка до виборів. Чи може статися, наскільки ймовірний такий варіант, і які він корективи внесе, на вашу думку, тоді? Я думаю, що цей варіант маловірогідний, і республіканці про нього говорять не всерйоз, тому що вони в цьому не зацікавлені. Вони просто зловтішаються і намагаються внести смуту в стан демократів. Вони розуміють, що з більшою долею вірогідності Байдена це не піде, тому що одна справа – відмовитись від висування на другий термін, а інша справа – не добути навіть свій перший термін, те, до чого він йшов все своє життя. Він йшов до цієї мети, до того, щоб стати президентом Сполучених Штатів Америки. Він там 36 років пробув сенатором, він був потужним кадровим політиком, він будував цю кар'єру крок за кроком, і мені здається, що б там не було, вірогідність того, що він піде достроково з посади президента, вона вкрай мала.
Тому що це от справа принципу. І він заслужив насправді добути цей термін. Він для Сполучених Штатів Америки, він був хорошим президентом, він владнав багато проблем, він витягнув економіку з постковідної кризи, він зменшив рівень безробіття супершвидко. Тобто він президентом був дійсно якісним. І якби не вік, він би заслужено пішов на другий термін. І я впевнений, без проблем переміг би Дональда Трампа. Але ситуація така. Якщо б дійсно республіканці вирішили за це взяти серйоз і дотиснули, вони б вистрілили собі в ногу. Тому що це привернуло колосальну увагу до Камали Харріс. Інавгурація, хоч не така помпезна, як це буває зазвичай. Плюс вона одразу стає першою людиною країни, до неї всі якісь, вся увага звернута. Плюс вона може запустити одразу якусь свою потужну ініціативу. Так, також так. Повертаємось і навіть використати адмінресурс. Не факт, що це буде, але шанс є завжди. Ну, безумовно, частково це так. І тут дійсно можна пригадати цей картковий будинок, де Андервуд також став президентом, будучи віце-президентом, запустив цю ініціативу Work, і таким чином обрався в президенти. Так. Ну, це як по аналогії, як дійсно можна було б зробити і в реальному житті, і це б могло спрацювати. Тому республіканці, я думаю, останні, хто зацікавлений в тому, що Байден насправді знявся, але вони хочуть насолити йому наостанок просто, просто персональна злоба республіканців і Дональда Трампа, нічого більше в цьому немає. Ну, особисто зазначу, що от мене дуже непокоїть те, що життя починає нагадувати сценарії. От. І зовсім не зрозуміло, що є первинним. Так, сценарії життя, які потім відображаються на великих екранах, або навпаки. Ну, це таке, ліричний відступ. Які варіанти розвитку для України подій? Які найкращі, які найгірші? Ну, Камала Харріс, якщо стане кандидаткою, швидше за все, як ми можемо бачити зараз, так і відбудеться, оскільки Ньюсом і Бутіджедж сказали, що вони її підтримують. Ньюсом, можливо, взагалі віце-президентом стане, що було б гарною історією. То тут сюрпризів не буде. Я впевнений, що Харріс, вона не буде ризикувати і в разі перемоги буде продовжувати плюс-мінус ту ж політику, що провадив і Байден. На неї буде більше впливу саме авторитетів Демократичної партії, тому що вона не настільки авторитетний і впливовий політик, вона далеко не один з лідерів, і те, що за період віце-президентства не змогла цим лідером стати, про дещо говорить. Там питання, які заключались, от на ній глобально висіла одна потужна задача – це вирішення міграційної кризи. І як ми бачимо, ну, не дуже вона з нею впоралась. І тому їй доведеться ще заслужити повагу і репутацію в Демократичній партії. Тому, думаю, от буде просто продовження стерильної байденівської політики. І стосовно України, в тому числі, я б не очікував якихось радикальних змін в тому, що вона буде робити. Вона буде намагатись діяти обережно, уникати ескалації, намагатись, не знаю, дочекатись якогось служного моменту. Що буде, якщо стане Трамп? Ну, так. Тут можна погадати на кавовій гущі, можна підкинути монетку. Це приблизно от з такою регіоною. Ніхто не знає. Передбачати Трампа – це взагалі невдячна справа, тому що він діє, здається, не за законом фізики. У нього немає стратегії. Це показував його минулий президентський термін. У нього немає стратегії. Він намагається як цунамі прилетіти і швидко все вирішити, але це не працювало. Це не спрацювало з Мексикою, це не спрацювало з Китаєм. Чим завершилось для США торгівельні війни з Китаєм? Як, ну от, де вони десь змогли Китай приструнити? На Китай повпливав ковід, на Китай повпливала криза будівельного ринку. Але яким чином, от, яких на результатів? На Китай зараз більше впливає перспектива втрати ринку Європи, першого ринку для Китаю, ніж, ну, я не знаю, зі Штатами в них не настільки, знаєте, ну, тим не менш, там обороти стосунки високі, але Байден зробив для того, щоб приструнити Китай більше. Він ухвалив оці колосальні мита, і потім Європа послідувала їх прикладу. По Північній Кореї я взагалі мовчу, там його діяльність Трампа була катастрофічною. І з Південною Кореєю посварився, і з Японією погіршили взаємовідносини, з Європою погіршили взаємовідносини, зі своїм Конгресом він розсварився. Ну, тобто... Якщо говорити так, який пул проблем, перелік проблем головних, унаслідує наступна адміністрація? Хто би в ній не був?
Міграційна криза. Міграційна криза. Це безумовно зараз велика проблема. Ряд штатів це дуже сильно турбує. Ми пам'ятаємо цю історію з Техасом, коли, боже, почнеться громадянська війна. Писали всі фейсбучні експерти, що все, вже Техас виходить зі складу Сполучених Штатів Америки. Ну, це передусім писали і говорили, самі знаємо, які експерти. Ви ж розумієте, не просто фейсбучні експерти, а ФСБучні, я би навіть сказав. Вони дуже-дуже раділи з того і зловтішалися. Ну, в будь-якому разі, Україні, що варто робити Україні? Чи варто робити якісь, на вашу думку, активні кроки, чи варто просто чекати листопада місяця? Нам треба діяти максимально обережно. Добре, що ми провадимо комунікацію вже пряму, те, що відбулася ця розмова з Дональдом Трампом, тому що він людина повністю міжособистісних зв'язків. Він, якщо ти йому подобаєшся, то ви знайдете з ним спільну мову. От з Джонсоном вони там друзі, йому подобається Віктор Орбан. Ну чому йому подобається Віктор Орбан? По тій же причині, по якій він обрав собі віце-президентом Венса. Тому що, як казав сам Дональд Трамп, цей хлопець настільки хоче мені сподобатись, що ладен мене цілувати в дупу. От приблизно така ситуація з Віктором Орбаном. Він ладен там навіть по періоду головування в Раді ЄС назвати там «Make Europe Great Again» і так далі, за аналогією зі слоганом Трампа. Тому те, що відбулася ця пряма розмова Зеленського з Трампом, це добре. Ми розуміємо, що все-таки, принаймні в даний відрізок часу, вірогідність того, що Трамп переможе, вона є вищою, ніж те, що переможе Харріс. Але, тим не менш, нам в жодному разі не можна дійти до цих перекосів. Тобто зараз зробити ставку на когось з кандидатів і вже почати працювати по ньому. Ми не можемо собі цього дозволити просто. Може бути перелом. В будь-якому випадку нам потрібна двопартійна підтримка. От як прогнозують американські аналітики, що... окрім президентських виборів, там вже будуть добре вибори до Сенату і Конгресу, і ситуація поміняється, тобто не Конгресу, а Палати представників. Там в Палаті представників буде знову більшість демократів, а в Сенаті вже буде більшість республіканців. І тим не менше клуб, так званий клуб друзів України, навряд чи постраждає від цих перестановок, тому що приблизно, умовно, так, від того, чи зміняться складові, так, хоча загальний об'єм навряд чи зміниться. Так що будемо сподіватися, що Україна і далі буде користуватися прихильністю низки впливових американських політиків, конгресменів в тому числі. Одна із, можливо, не першочергових задач і або проблем, або викликів, які постануть перед Сполученими Штатами, будуть санкції, які потрібно, так би мовити, доводити до кінця. Тому що от наступний скандал показує нам, що Іран, наприклад, обходить ці санкції і ще й за допомоги, в даному випадку, польської компанії, так сталося, офіційно Варшава зараз з'ясовує, як компоненти, вироблені в країні, в Польщі, опинилися в іранських шахедах, йдеться про паливні насоси. І як вони потрапили в іранську оборонку, хто допомагав постачати елементи, про це детально зараз наш матеріал подивимося. Польща, місто Познань. На закритій території, під наглядом десятків камер спостереження, розташований завод з виробництва обладнання зв'язку. Як з'ясували польські журналісти, саме на цьому підприємстві виготовляли деталі, які виявили в іранських шахедах, збитих у небі над Україною. Про це йдеться у розслідуванні польського радіо «Зет». Державна компанія з Познані продавала деталі, які використовували в іранських бойових безпілотниках «Шахед-136». За даними журналістів-розслідувачів, деталі продавала державна компанія ВСК «Познань». Іранські шахеди стали основною зброєю, одним з основних інструментів війни Кремля проти українського народу. Їх масово використовують проти об'єктів цивільної інфраструктури ще з 2022 року. Один такий безпілотник може нести до 40 кілограмів вибухівки і бити по цілях на відстані до 1000 кілометрів. Росіяни використовують ці дрони насамперед для атак на мирні міста. Однак, коли у вересні 22-го українські військові збили на Харківщині дрон іранського виробництва, ніхто не підозрював, що зачіпки у цій справі можуть привести до Польщі. Більшість комплектуючих вироблена західними країнами. І через санкції ці деталі не мали потрапити до Ірану.
Зацікавленість спецслужб викликала одна з деталей, знайдена в уламках збитого дрона. Як з'ясував журналіст-розслідувач Маріуш Гершевський, йшлося про паливний насос польського виробництва. Після виходу статті інформацію про розслідування цієї справи підтвердили в Міністерстві внутрішніх справ і адміністрації Польщі. Варшава справді веде розслідування щодо компанії з Познані, яка виготовляла та постачала деталі в Іран, заявив міністр внутрішніх справ Томаш Семоняк. Ведеться розслідування щодо порушень правил експорту зброї та експорту технологій. Цей випадок був виявлений Агентством внутрішньої безпеки та є абсолютно обурливим. Прокуратура продовжить розслідування та інформуватиме громадськість про перебіг справи. Злочинна схема мала такий вигляд. ВСК «Познань», що у складі Агентства промислового розвитку, виготовляла запчастини і відправляла їх на фабрику «Іран Мотосазан Кампані», що офіційно виробляє сільськогосподарське обладнання. Та зі свого боку продавала запчастини далі – на військову фабрику «Іран Aircraft Manufacturing Industry Corporation», яка й виробляє безпілотники. Готові дрони та їх складові частини продавали росіянам. На сайті польської компанії зазначено, що ВСК «Познань» – це компанія з більш ніж сторічною традицією і досвідом у сфері точної металообробки. Фірма спеціалізується на виробництві інжекторного обладнання для дизельних двигунів і, що важливо, авіаційних аксесуарів – електромеханізми, електроклапани і електромагніти. Агентство зовнішньої безпеки Польщі ще на початку 2023 року висунуло звинувачення колишній голові ВСК Познані. Рената Швед, колишня CEO компанії, проходить як підозрювана у справі. Їй загрожує до 10 років позбавлення волі за торгівлю товарами і технологіями, що мають стратегічне значення для державної безпеки. І це лише один випадок, який став відомим громадськості. Важливо, що польська влада відкрито говорить про розслідування цієї гучної справи. Хоча і визнає, що цей випадок може нашкодити як іміджу Польщі на міжнародній арені, так і українсько-польським відносинам. Адже Україна очікує від партнерів допомоги у протистоянні російській агресії, а не постачання товарів подвійного призначення у ворожі країни-союзники Москви. Але сам справи, які... Як до цього дійшло? Думаю, продавали за будь-яку ціну і намагалися знайти ринки збуту. Ця компанія, наскільки я знаю, продає дуже багато. Думаю, у 190 країн світу. Це не є добра ситуація для Польщі, для наших відносин з Україною. Безумовно, необхідно брати на особливий контроль всі схожі контракти. І ми будемо посилювати такий контроль. Тільки дипломатичні зусилля, співпраці України з Польщею і беззаперечне дотримання санкцій, запроваджених проти Росії та Ірану, є найбільш дієвим елементом боротьби зі схожими інцидентами, вважає міністр оборони Польщі. Віце-прем'єр та очільник Міноборони запевнив, що польський уряд працює над посиленням санкційного режиму, щоби запобігти таким випадкам у майбутньому. Катерина Кравець, Наталія Шумакова, подробиці телеканал Інтер. Марафон, єдині новини. Ми повертаємося в студію, де наш гість сьогодні – це Максим Несвітайлов, експерт-міжнародник, політолог. Пане Максим, отже, вам не нагадує ця ситуація, коли час від часу якусь компанію ловлять на тому, що її компоненти, це було і з американськими компаніями, їхні компоненти виявляли в російських ракетах, які летіли по Україні. Чи не нагадує вся ця ситуація, ну, знаєте, полювання на чорну кошку в темній кімнаті, тому що, ну, світовий ринок відкритий, і на ньому можна купити все, від компонентів і деталей для комп'ютерної чи якоїсь там авіаційної техніки до, напевно, важких наркотиків, якщо дуже постаратися. Що з цим всім робити? В чому проблема? Чому час від часу ми чуємо про те, що та чи інша компанія опиняється в центрі скандалу через їхні комплектуючі? Лібералізація економіки, менший вплив держави на бізнес призводить, ну, це якраз як результат того, що ми маємо відкритий ринок, призводить до таких історій. Можемо пригадати нашу «Мотор Січ»,
Ми до останнього постачали двигуни і складові для російської військової техніки, яка нас вбивала. Оце так цікавий парадокс, правда? Тому те, що ми побачили це від поляків, це, звісно, сумно, але те, що Польща визнала це офіційно, не почала приховувати і проводити там закрите розслідування, те, що вони комунікують це публічно, як на мене, це хороший знак. Тому що вони розуміють усі репутаційні ризики для себе, але, тим не менш, не намагаються їх приховати, говорять про це відверто. І якраз публічність цього кейсу, мені здається, може бути гарним приводом для інших. Я думаю, що багато хто проводить такі розслідування. Ну, нерідко вспливали факти стосовно того, що є Нідерланди, вони є фактично монополістом з вироблення літографічного обладнання, так, для компанії ASML, так, вона належить, вона знаходиться в Нідерландах, належить більшість акцій, здається, вже американцям, але це та компанія, продукцію якої ці величезні машини, які там коштують якісь там дурні сотні мільйонів чи там доларів, і збираються, вони виробляються одна машина, здається, там чи то півроку, багато місяців. Ну, супервисокотехнологічні. Їх дуже хотіли купити, придбати китайці, але вони не продають. Так, вони їх, ну, по суті, вони їх виготовляють, а потім на цих машинах вже інший фактично монополіст Тайвань виготовляє мікрочіпи абсолютно і напівпровідники. Точно. Абсолютно точно. І випливала інформація, що навіть ці рідкісні штучні машини потрапляли до Російської Федерації. Це вже не якісь паливні насоси, це техніка, яка там відстежується, яка має певно обмежену... Ну так, серійні номери, значить, там конектиться до інтернету, одразу повідомляє, де вона знаходиться, напевно. Так, так. І, от таким, і навіть такі апарати вспливали в Росію. Ну там старіші моделі, так, десь але списані, тим менше, але так. Тим не менш вони опинялися в Російській Федерації. Що з цим всім робити? Чи, розумієте, світова економічна, як це правильно сказати, світовий економічний уклад, взагалі він вже зазнав певного удару внаслідок російської агресії проти України, тому що питання конфіскації прибутків з російських активів розхитало поняття, ну, в головах деяких політиків чи бізнесменів, розхитало поняття приватної власності і права власності взагалі. Тепер же, чи може світовий ринок позбутися, чи взагалі дозволити собі хитнути поняття вільного ринку як таке? Я не думаю, що це зараз, от в даний момент, можливо. Якісь додаткові регуляторні засоби будуть вводитись, але глобально це стане можливим тільки в разі, якщо конфлікт масштабується. Угу. І якщо вже буде пряме військове зіткнення тих чи інших країн. Так само було і перед Другою світовою війною. Коли вона вже фактично починалась, все одно Штати там торгували із нацистами, так, і тим не так, менше, їх напад на Польщу їх не зупинив. Вони, ну, там, вони заробляли на цьому колосальні кошти. Так, лише Перл-Харбор змусив їх змінити точку зору. Так, і як потім сказав Черчилль, що американці завжди роблять правильно, але перед тим пробують всі неправильні варіанти. Ну, це ж... Абсолютно вірно. Так. Слухайте, чи стоїть світ на порозі якихось нових, ну, я не знаю, законодавчих новацій якихось. Ну, тому що з цим робити? Ловити ці окремі компанії, давати штрафи, давати тюремні терміни топ-менеджерам? Що робити? Наш інтерес як України в цьому, ну, найперший, напевно, по нам летить. Ну, створювати більше інституцій, які будуть слідкувати за дотриманням санкцій, тому що санкції введені класні, супер, взагалі. Можна ще краще, але в цілому те, що є, дуже непогано. Але як з будь-якими тому... правилами і законами. Правила і закони, українці це добре знають, це одне. Виконання цих правил і законів, це дотримання, це зовсім інше. Абсолютно. Яким чином зобов'язати дотримуватися суб'єктів? Більш жорсткими робити вторинні санкції для тих країн і юридичних осіб, які допомагають санкції обходити. От зараз уже в цьому напрямку більш ефективно працюють. Китай почав на собі це відчувати, те, що їх фінансові установи почали потрапляти під санкції, те, що в тому числі митниці вводяться не просто так проти китайських ключових секторів економіки, на які вони зараз... Ну, Китай дуже велику ставку робить на зелену енергетику. Безумовно. Саме на те, щоб заробляти на ній, продаючи це в Європу. На моді, на зелену енергетику так, на так. Заході і постачає для цього
ну, не знаю, комплектуючі, так? Да, ну, деталі, не дарма ж вони різного, там викуповують ці всі літієві родовища латинські, Америці, ще плюс родовища в Африці, додаткових компонентів, з яких роблять ці всі батареї і так далі. І китайці починають на собі відчувати, не дарма, власне, і колабу запросили, самі вийшли. Саме так. Зараз він, напевно, летить до Китаю. Так, вийшли з цієї ініціативи. Це не Україна напросилась. Це Ван Ї особисто запросив, це Китай вийшов з цією ініціативою. І це показує, що Китай все-таки відчуває, що вигода від цієї війни, вона вже не є такою очевидною для них, як була раніше. Але була, на вашу думку? Та, безумовно. Китай був головним вигодоотримувачем від цієї війни, як в економічному плані, так і в геополітичному. Це відволікало увагу Штатів, Європи. Вони там насипали ці всі острови в Південно-Китайському морі, посилювали свою агресію проти Тайваню і не бачили жодної реакції в свою сторону за це. Але зараз, якраз через вторинні санкції, в тому числі, через оці всі додаткові мита, вони задумались про те, а чи не краще було б зіграти якусь миротворчу роль в цій історії, тому що, ну, от зараз США оклигає після політичної кризи. Безумовно. Буде новий президент. З високою долею вірогідності буде Трамп, що для Китаю нічого хорошого не віщує. Вони розуміють, що знову... Так, перша торговельна війна, це якраз Трамп і, ну, автор натхненник. І він зараз такий, я йду доробити цю справу, і вони розуміють, що навряд чи з ним буде якась плідна, тривала комунікація. У них зараз їм потрібно зробити щось таке, щоб втриматися в цих перегонах за умовну світову гегемонію. І прикидуючи усі варіанти, вони можуть дійти до того висновку, що це для них останній шанс стати миротворцем в цій війні, в цьому протистоянні України з Російською Федерацією. І вони шукають варіанти для цього, бо часу залишається зовсім мало. І якраз санкції – це один із... Одна з причин, чому так відбувається. Ну, пане Максиме, зараз перейдемо до наступної теми. Я б залюбки говорив про пана Кулебу у Китаї, але поки що нема про що говорити, ну, ми не маємо жодної інформації. Лишень спитаю, як вважаєте, що буде головною, на вашу думку, головним пунктом порядку денного? Все ж таки мирний план Китаю? Нам будуть його намагатися надіти на голову? Я думаю, що це Китай, китайсько-бразильські ці мирні ініціативи, вони будуть намагатись просувати їх, їх в першу чергу. І там глобально, ну, якщо подивитись на текст, немає нічого поганого. Там є один із головних пунктів – це дотримання територіальної цілісності відповідно до статутів, статутних документів ООН. І там це кордони 91-го року, включно з Кримом, з усіма територіями. Нам це подобається. Але питання в тому, наскільки Китай щирий, пропонуючи саме такий мирний план. Наскільки це, китайський, саме китайсько-бразильський мирний план, тому що, ну, є таке враження, що писався він трошки східніше від Пекіна, кілометрів тисяч на 6-7. От. Ну, ми про це пізніше будемо говорити, я впевнений, що і в цій студії, в тому числі, і з вами теж, тому що, ну, тема цікава, і найближчі дні це буде топ-тема в зовнішніх наших відносинах. Тим не менше, поки що переходимо до наступного. Україна отримає перший транш від заморожених російських активів. 1 400 000 000 євро мають надійти вже наступного тижня. І про це заявив головний дипломат ЄС Жозеп Борель після зустрічі міністрів закордонних справ. Які ще українські питання розглядали на засіданні? Чому Угорщина погрожує позиватися до суду проти України? Як просувається справа з розблокуванням військової допомоги? Ірина Іванова зібрала увесь фактаж. Будівля «Європа» у серці Євроквартала в Брюсселі. Сюди прибувають очільники МЗС із 27 країн Євросоюзу на міністерську зустріч. Це останнє засідання перед літніми канікулами Ради. Очікую дуже конструктивної зустрічі для консолідації єдності ЄС, як для постійної підтримки України, так і для обмеження здатності Росії вести війну. Ми обговоримо з міністром Кулебою, міністром України, також шлях до наступного саміту миру. Головний дипломат України Дмитро Кулеба взяв участь у засіданні онлайн. Він закликав партнерів активізувати захист і швидше відновлення енергетичної інфраструктури, а ще дозволити бити по легітимних військових цілях у Росії. Його думку розділив польський міністр закордонних справ Радослав Сікорський, згадавши про нещодавній удар росіян по дитячій лікарні «Охматдит» у Києві.
Я звернувся до своїх колег-міністрів з проханням зняти національні обмеження на використання далекобійної зброї, щоб Україна могла запобігати таким атакам у майбутньому, уражаючи літаки, що стріляють крилатими ракетами, і аеропорти, з яких вони злітають. Мені здається, це було б самообороною в рамках міжнародного права. Захист дитячих шпиталів не може бути ескалацією. Голова європейської дипломатії Жозеп Борель попросив у держав ЄС мобілізуватися, передати в Україну більше засобів протиповітряного захисту та створити можливості для генерації електроенергії. За його словами, Україна невдовзі отримає 1,4 мільярда євро з надприбутки від заморожених російських активів. Кошти надійдуть на початку серпня і підуть на потреби війська, а головне – на продукцію від українських виробників. Маємо намір фінансувати придбання пріоритетного військового обладнання для оборони України, закупівлю боєприпасів для артилерії і, що нове, закупівлю в української оборонної промисловості. Отже, ми не лише надаватимемо військову підтримку Україні, але й робитимемо це з України, що, безумовно, є найлогічнішим і найефективнішим, що ми можемо зробити. А от у розблокуванні військової допомоги для України з Європейського фонду миру прогресу немає. Міністри вкотре не змогли дійти згоди. Одна країна, Угорщина, більше року блокує кошти. І це ганебна ситуація, каже дипломат. Я втратив надію, що він може бути розблокований. Більше року нас просять тиснути, шукати рішення, зробити те чи інше. На сьогодні це ганебно, просто ганебно. І не лише тому, що ми не можемо відправити військову допомогу Україні. Ці гроші мають надійти країнам, які вже надали Україні цю військову допомогу, і Україна її отримала. Але ці країни не одержали компенсації за те, що зробили у минулому, тож мають небагато стимулів, щоб робити це у майбутньому. Сама Угорщина погрожує Україні судом. Разом зі Словаччиною вона запросила в ЄС консультації через зупинку транзиту нафти від російського «Лукойлу». Україна розширила санкції проти російської компанії і не перекачує її сировину за кордон. Спільно зі Словаччиною ми ініціювали в Європейській комісії консультацію, оскільки це термінова справа і енергетична безпека є гострим питанням. У Європейської комісії є 3 дні, щоб провести цю консультацію з Україною, і якщо вона не дасть результату, то розпочнеться процес арбітражного процесу, або, як це називають, процедурою врегулювання спорів. Жозеп Борель таке прохання Угорщини не коментував, однак розкритикував її за самоуправство при головуванні в Раді ЄС. Неузгодження так звані миротворчі місії Віктора Орбана матимуть наслідки, каже дипломат. Він вирішив не проводити у Будапешті неформальний саміт міністрів закордонних справ, як це планувала Угорщина. Натомість ця зустріч пройде в Брюсселі. Ірина Іванова, Віталій Коваленко, подробиці, Європейське бюро телеканалу «Інтер», марафон «Єдині новини». Пане Максиме, повертаємося в студію. Я нагадаю, що в студії у нас Максим Несвітайлов, політолог і експерт-міжнародник. І от, пане Максиме, переносячи неформальну зустріч міністрів закордонних справ і оборони, до речі, Євросоюзу, із Будапешта до Брюсселя, так, Жозеп Борель заявив, що ЄС повинен послати сигнал, навіть якщо це символічний сигнал. Так? А чому європейська дипломатія от ще не готова до не символічних, а до прямих сигналів, до дієвих сигналів уряду Угорщини? Чи цей крок уже потужний сигнал? Європа близька як ніколи до того, щоб якесь ухвалити дійсно рішення. Питання в тому, що досі залишається оце ось принцип одностайності. І та ж сама Польща, наприклад, сумнівається, чи варто зараз Угорщину там десь позбавляти права вето. Тут же знову до Словаччини повертаємось. По ним є велике питання. Насправді ми знову говоримо про основи, тому що це основа Євросоюзу, рівноправність держав-членів. Ми щойно говорили про те, що війна в Україні, так сталося. Вже розхитала, значить, поняття приватної власності, так, права власності. Розхитує поняття, чи можливо розхитає поняття вільного ринку. Тепер ще і в Євросоюзі настають ті часи, коли певні
країни, певні, не хочеться казати режими, але ну це ж не про Угорщину, це ж про Орбана і верхівку Угорщини. Ну, ми стали каталізатором багатьох змін. Тобто реформи, вони назрівали вже давно, але очевидним це стало саме зараз. Про те ж саме перехід від от правила одностайності до правила кваліфікованої більшості говорять вже дуже давно. Просто зараз це вже необхідність цього є очевидною, як ніколи. І стосовно Угорщини, ну це вже такі, знаєте, фінальні попередження, тому що так стосовно членів Союзу роблять вкрай рідко так взяти і проігнорувати колективно якийсь захід. Це такі вже, ну, на мові дипломатії це просто крик про те, що схаменіться, ви робите щось дуже неправильно. Але і Угорщина, саме Орбан, зробив кричущі взагалі речі, які не те, що не прийняті, про таке навіть не задумується, щоб взяти і поїхати, і фактично презентувати себе як представника Європейського Ніхто Союзу. Ніхто його не уповноважував. Мандату не було ні від ЄС, ні від України. Але, ну, це просто ініціатива. Формально нібито як від Угорщини, але презентував це саме як він їде від Європейського Союзу, і потім після цієї поїздки ці розсилки листів з мирним планом. Так, абсолютно. Це найбільше, як на мене, це найбільше було подібно на те, як Папа Римський їздить по різних країнах. Угу. І то, напевно, в нього є. Ну, мандат в нього, як кажуть, є. І певний план. Орбан поїхав просто, ну, якийсь itinerary, да, itinerary. Дорожня мапа в нього була. От спочатку їдемо сюди, потім туди, потім туди. Путівка. Але Угорщині прилетіло, точніше, не прилетіло, завдяки з боку, точніше, України. Як ви ставитеся до останніх подій на українсько-угорському нафтовому, як би це сказати, плані? Ну, я буквально ще пару фраз хотів сказати, що Орбан якраз вже зробив ставку на Трампа, і, можливо, десь якраз через це його не дотискають до кінця, тому що ЄС ще дивиться, що ж там відбудеться з виборами в Штатах. І якщо... Можливо, Орбану ще доведеться поїхати, так? Так, якщо Трамп не виграє, то я думаю, що для нього точно вже почнуться дуже темні часи в його кар'єрі. Що стосується... Темніти почало. Угорщина опинилася, як вони самі кажуть, у кризі через, значить, перекриття нафтогону. Але взагалі поясніть, у нас мало часу, але дуже хочу з'ясувати. Для мене трошки дивно. З одного боку, існує країна-член Євросоюзу, яка користується всіма правами, принаймні має претензію на те, щоб користуватися всіма правами, які має така країна, в тому числі і правами на фінансування, на там вливання в економіку в разі кризи і так далі. І при цьому нормально собі живиться дешевою російською, ну, в даному випадку, нафтою. Як таке можливо? Це якраз те, що такі країни напівавторитарного типу, вони знають, які є цінності і запобіжники в ліберальних демократіях і успішно ними користуються. Мені цікаво, чого Угорщина очікувала, коли ми їх зустріли Абсолютно. З відкритими обіймами. А що ви хотіли, так? Ми їх тут запросили Орбана сюди. Нас же, звісно, ніхто не попереджав, що Орбан потім поправиться в Москву і Пекін, не буде це все позиціонувати як один якийсь миротворчу поїздку. Вони приїхали сюди, встали нам ніж в спину, і потім такі: ви що, хочете скоротити постачання нафти дешевої російської нам? Ну, нехай подають в суд. Суд же може дуже довго тривати. Ну, наприклад. Пане Максиме, на жаль, от найгарячіші дискусії, за моїм спостереженням, виникають якраз за хвилину до кінця ефіру. На жаль, це саме той випадок. Але я, ну, впевнений, ми ще зустрінемося і в цій студії в тому числі. Я нагадаю, що це Максим Несвітайлов, наш гість сьогодні, політолог і експерт-міжнародник. Дуже приємно було поговорити. Я нагадаю, що, звісно, всі проекти можна дивитися на Ютубі. Це і проекти подробиці, і прямий ефір єдиних новин. А зараз ви бачите, де саме. А далі випуск новин. Лілія Мелягак розкаже про головні події на